1 листопада християни згадують усіх померлих. Щоб тернополяни змогли простіше доїхати до кладовищ та впорядкувати могили і вшанувати покійних, міська рада призначила додаткові маршрути громадського транспорту. Відтак, до 31 жовтня в село Підгородні їздитиме кожен другий автобус 11-го, 27-го та 30-го маршрутів. А вже 1 листопада туди їздитимуть всі автобуси цих рейсів, плюс 1А. До кладовища на вулиці Львівській щогодини їздитиме автобус номер 32. Посилено контролюватимуть і дотримання водіями сталих маршрутів до Миколинецького кладовища – 5, 5А, 8, 18, 32 та тролейбусу номер 8.